Была такая ситуация, что сразу три танки сели. Там грязи по пояс. То есть один сів, почали тянуть другим, другий сів, потім третім з сцепкою і третій сів. Військовослужбовець ЗСУ на позивний «Француз» – командир танку. Чоловік розповідає, до повномасштабної війни працював і будівельником, і зварювальником, а після 24 лютого став до лав тероборони. А потім з'явилася нова організація така – ДФТГ – добровільне формування територіальних громад. Ну, нас перевели з тероборони в ДФТГ. Ні грошей немає, ніхто не платить, і сидіть, ходить на блокпости, стоять, які даром не треба, бо вже від Києва догнали їх. Ну, відтоді я контракт розірвав з ними. Згодом француз потрапив до механізованої бригади. Разом з побратимами їх направили на навчання до Польщі. Його товариш на позивний Михайлович розповідає, поляки не вірили, що вони здобудуть усі навички впродовж 5 тижнів. Они в открытую нам сказали, говорит, мы учились этому делу 3 года, говорит, вы это не запомните. А мы говорим, ребята, у нас выхода нет. Вот, все, что они могли дать, они выдали, а мы как губки впитывали. Михайлович розповідає, до повномасштабної війни працював у будівельній компанії та укладав договори на проєкти за кордоном. Втім, торік став до лав Збройних сил України. Нині працює на танку Т-72. Это польские улучшения ПТ-91. Разница между 72 и 91 невелика. Тут поменена оптика и поменен мотор. Также можете обратить внимание, у них есть динамика, то есть это защита. Чоловік розповідає, працюють або із закритих позицій, або беруть участь у лобових зіткненнях, переважно з піхотою ворога. Барабан заряжания. Вот отсюда выезжает снаряд, автоматически поднимается и заезжает сюда. Ну, если автомат заряжения работает. З червня військові боронять запорізький напрямок. Француз згадує один зі своїх перших виїздів. Каже, тоді отримав контузію. Ми працювали в закритих позиціях. І мій навідник, ми якраз виходили з машини, бо почалися прильоти по нас хороші. Дрони літають, вони ж бачать все, що робиться. Ну, ми почали виходити з машини, і, ну, як сховище, і по нас гарно прилетіло. Військові кажуть, головна мотивація бути тут – це їхні родини. Що підтримує тут оце те, що треба повернутися додому, що в тебе вдома хтось чекає. Заради цього, в принципі, ми тут і знаходимося. Кожен за свою сім'ю, а сім'я – це… У кожного, якої є сім'я, це вже ж виходить, тобто, правильно, як сказати, із держави як такової немає. Є сім'я, і кожна сім'я, вона значить, обособлює державу. Тобто, це так кожен за свою сім'ю, і в ітогі ми виходить, що ми захищаємо свою державу. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.